Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні 335-й день героїчного спротиву України російській агресії. І ще один крок до нашої перемоги. Про головне на цю годину – далі. Вціліле розберуть, зруйноване демонтують. У багатоповерхівці на перемозі фахівці проводять інструментальну експертизу конструкцій. СБУ оголосила про підозру командиру авіаполку РФ, який відповідальний за ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі, під час якого загинули 46 людей. Заряджають до 20 гаджетів та рації одночасно. З початку повномасштабного вторгнення дніпровські волонтери роблять павербанки для ЗСУ. Не курсуватиме кілька днів. Роботу електротранспорту Дніпра зупинили до 26 січня. Зроблять зачіску, полікують зуби, підшиють одяг. У Дніпрі відкрили побутовий центр «Я Маріуполь» «Турбота». І про це та інше більш детально. Вціліле розберуть, зруйноване демонтують. У багатоповерхівці на перемозі, що 14 січня постраждала від російської ракети, проводять інструментальну експертизу. Фахівці оцінюють стан конструкції. Згодом на основі технічних висновків місто замовить проєкт із відновлення. Ми визначаємо технічний стан будівельних конструкцій несучих. Так як цей будинок в нас панельного типу, то всі внутрішні стіни в нас несучі. Плюс плити перекриття. Все це ми обстежуємо, оглядаємо. Якщо виявляються якісь там деформації, то залучаємо прилади нерухомого контролю і визначаємо, що це за деформації. Третій корпус, другий і третій під'їзд, вони розрушені повністю і відновленню не підлежать. Що стосується експертизи першого під'їзду, то вона ще продовжується, але по предварительним першим осмотрам ясно, що цей під'їзд пострадав мінімально і, скоріше всього, там, можливо, жителі залишаться проживати, тому що критичних розрушень на цьому під'їзді немає. Паралельно Дніпро займається відновленням вікон у сусідніх будинках. Вони теж постраждали від атаки окупантів. Одразу після трагедії комунальники затягнули утвори плівкою. Нині вже встановили 250 склопакетів. У нас будинки ОСББ, що по околицям постраждало 9 будинків. Пошкодження у них – це вікна, більше за все. Більше 300 вікон було вибито в будинках. Деяких там взагалі, можна сказати, одною стороною жодних вікон не лишилося. Більшість вибитих – це були старі дерев'яні вікна. Зараз ставляться нові з новим коефіцієнтом сучасним 0,93. Це найсучасніші вікна. Вони найбільше неефективні, хто там, от вони от так от виглядають. Ремонтуватимуть пошкоджене ліфтове обладнання в одному з будинків. Також проводиться обстеження покрівлі. Якщо ваша оселя зазнала пошкоджень, звертайтесь до департаменту з питань самоорганізації населення. Адреса – Воскресенська, 21А. СБУ оголосила про підозру командиру авіаполку РФ, який відповідальний за нанесення удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Мова йде про Олега Тимошина, командувача 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку повітряно-космічних сил Збройних сил Росії. Саме він віддав наказ про запуск ракети Х-22. Через російську атаку 14 січня загинули 46 мирних жителів, 81 людина отримала поранення. Росіянин, як мінімум, винен у смерті ще 88 українців та в отриманні травм 240, бо він також причетний до ракетного удару по ТРЦ у Кременчуці 27 червня. Крім того, слідчі встановили, що саме за наказом Тимошина російські окупанти в травні обстріляли ракетами торговельний центр в Одесі та будинок культури у Лозовій Харківської області. Для серії повітряних атак використовувалися російські бомбардувальники-ракетоносці Ту-22М3 з крилатими ракетами Х-22 та Х-32. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Тимошину про підозру за частиною 1 та 2 статті 438 Кримінального кодексу України. А це – порушення законів та звичаїв війни. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності. Зелену
Стамбульська громада отримала нову партію гуманітарної допомоги із-за кордону. Вона від програми USAID «Добре». Її директор Брайан Кембл наголосив, складна ситуація в Україні вимагає екстрено реагувати на наслідки війни та надавати потрібну матеріальну допомогу, аби на територіях могли вирішувати найнагальніші потреби. Зеленодольський міський голова Дмитро Новоселий зазначив, спільно з «Добре» вони реалізують зараз швидкий грант, що допоможе пом'якшити наслідки війни. Громада одержала пральні машини, сушарки, бойлери. І найближчим часом в одному із навчальних закладів міста відкриють соціальну пральню для внутрішньопереміщених осіб. Окрім того, вони підсилили свої пункти незламності. Там встановили обігрівачі на рідкому паливі, прожектори та термоси. Нині очікують великий намет, мобільну польову кухню, сонячні панелі, цистерну для води, інструменти і інше обладнання. Загалом бюджет допомоги складе десь 45 тисяч доларів. Можуть заряджати до 20 гаджетів та рації одночасно. З початку повномасштабного вторгнення дніпровські волонтери створюють павербанки для захисників. За основу слугує ящик для патронів. Їх зазвичай дають самі військові. Зовнішній акумулятор заряджається від розетки автомобіля, а також сонячної панелі. Всі інші комплектуючі винахідники купують власним коштом та за донати. Попит на потужні пристрої серед військових чималий. Тож чим більше донатів, тим швидше волонтери зберуть нові потужні польові павербанки. Як з нуля виробляють зарядні пристрої для військових. Двері майстерні волонтери відкрили для нашої Анастасії Вільхової. Його можна кидати, його можна пинати, він може стояти на вулиці, в окопі, під дощем. Ідея створення павербанків, що дають живлення напередку, належить пану Ігорю. Він за освітою – електрик. Побачив, як у хлопців організована схема підзарядки всяких пристроїв, це просто, просто побачив, що у них це валяється акумулятор, якось дроти, там тройники, оце все так от землі, все отак от. Я зрозумів, що треба якось це організувати. Аби було надійніше, павер схований в ящику для боєприпасів. Їх майстрам на всі руки присилають військовослужбовці. Потім короб фарбують та приводять до ладу. Змінюємо фурнітуру, ми обробляємо силиконом всі щелі, щоб він не пропускав вологу. Додаємо кілька деталей, як обмежувач, газліфт, поличка для девайсів, де їх можна положити, коли це все стоїть десь в бліндажі чи в окопі. Перегородку, щоб відділити відсік з електронікою. Аби позначити, що це пристрій живлення, через трафарет малюють ступеневість заряду. Що ми тут робимо? В основі павербанку – автомобільний акумулятор. Додатково докуповують плату з USB-виходами для зарядки, перетворювач, індикатори, контролери, реклами та зарядні модулі. Всі компоненти ми стараємося брати заводські, такі, щоб їх можна було потім швидко замінити, купивши новий там десь на базарі, в магазині, чи просто передавши хлопцям через волонтерів. Є у нас зарядне, це звичайне зарядне автомобільне для свинцевих акумуляторів, через який цей павербанк можна зарядити. Сама конструкція теж не хитра. Аби військовослужбовцям було простіше розібратися, на кожному ящику малюють схему. З акумуляторної батареї енергія перенаправляється в двох напрямках. Коли станція живлення готова, відправляють напередок. На нулі павербанки для військових стали справжнім спасінням, діляться волонтери. Вони заряджають свої рації, вони заряджають свої квадрокоптери. Один раз дзвонив чувак і каже, щось я побритися не можу. Ми почали думати, чи може він не може побритися. Колись дзвонять і кажуть, ми благодаря вашій штуці збили вертольот. Ми зарядили свій квадрокоптер, злетіли і побачили, що ми можемо у нього. І говорить, якщо б не вона, ми б його не збили. За півроку роботи наші хлопці-винахідники змайстрували майже сотню таких павербанків. Один військовий девайс обходиться приблизно в 7 тисяч гривень. Ваша гривня в загальній банці не буде зайвою. Допомогти хлопцям зі світлом напередку можна за реквізитами, що ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». На крок ближче до знищення ворога. Турецька «Байкар Макіна» випробувала реактивний безпілотник-винищувач «Кізілєльма» з двигуном від української компанії «Мотор Січ». Перший повноцінний політ «Байрактару» пройшов успішно, повідомляє прес-служба компанії. Бойова машина може нести 1500 кг навантаження, а його швидкість – 900 км на годину. Дальність польоту безпілотника – 930 км протягом 5 годин поспіль. А ще він може знищувати ціль на висоті понад 10 км. We'll be right back.
Голова ОВА йде відставку. Кабмін погодив звільнення 5 голів обласних військових адміністрацій. Серед них і очільник Дніпропетровщини Валентин Резніченко. Він написав заяву за власним бажанням. Окрім нього, урядовці підтримали звільнення Олександра Старуха, очільника Запорізької ОВА, Олексія Колеби, голови Київської ОВА, Дмитра Живицького, очільника Сумської ОВА та Ярослава Янушевича, керівника Херсонської ОВА. Наразі чекають указ президента. Не курсуватиме кілька днів. Роботу електротранспорту Дніпра примусово зупинили до 26 січня. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міської ради. Все через дефіцит потужності в енергосистемі і доведені ліміти енергоспоживання для Дніпропетровщини. Вони забезпечують лише половину потреб регіону. У транспортному відомстві наголосили, міська влада докладає всіх зусиль щодо діалогу з енергетичними компаніями, а також активно співпрацює з приватними перевізниками для посилення автобусних маршрутів. Поки на лінію знов не вийдуть тролейбуси та трамваї. Натомість підземка функціонує. У день перевозить пасажирів, вночі працівники лагодять інфраструктуру. Працюють цілодобово, аби дніпряни їздили з комфортом. Щодня стежать за станом тунелів, відкачують воду. Роблять це навіть за відключення світла, адже мають резервне живлення. Для співробітників дніпровського електротранспорту діє комфортний гуртожиток. Тут модернізували санвузол та реконструювали теплопункт. Тут взагалі мешкає 120 людей, всього 62 кімнати, 4-поверхова будівля. Встановлені бойлери великої міськості, тобто два бойлери по одному кубу, які дозволяють мешканцям постійно мати гарячу воду незалежно від сезону. Менше електроенергії, більше тепла. У Дніпрі модернізують котельні. В одній з них облаштували нове насосне обладнання, потужність якого компенсує роботу 4 старих насосів. Заощаджують на носіях і в інші котельні. Ця обслуговує 3 медзаклади та 54 будинки. Нині у роботі один з 3 котлів, все через плюсову температуру. Якщо є зниження температури зовнішнього повітря, є можливість запустити ще один котел. Хоча тут дуже потужний котел, достатньо одного його. Другий котел – це вже більше як резервний варіант, наприклад, якщо є якісь проблеми. Також ми вже потроху складаємо план капітальних ремонтів на міжопалювальний період. І на цій котельні є ремонт, є котел, який потребує капітального ремонту, він вже включений в план. Тобто ще не завершений опалювальний, але ми вже бачимо якісь проблемні місця і одразу їх включаємо у план робіт на весну-літо. Також на міжопалювальний сезон ми запланували тут проведення капітального ремонту автоматики безпеки котла. Аби центр Дніпра був із водою, для цього цілодобово працює 38 людей. Ця водопровідна насосна станція готова надавати воду навіть під час можливих блекаутів. Її обладнали генератором на 160 кВт. А для бригади, працівники якої день у день оперативно усувають аварійні пошкодження, на мережах водопостачання створили комфортні умови для перепочинку. Працівники, які мають можливість передохнути в течение зміни, забезпечені нормальними условиями віддиху. У них є битові приміщення з шкафами для переодягання, є сушилки, є кухня, є санвузол, де вони можуть помитися після закінчення зміни. Кухня забезпечена плитами, холодильниками. Зроблять зачіску, полікують зуби, підшиють одяг. У Дніпрі відкрили побутовий центр «Я Маріуполь Турбота». Дніпропетровщина стала першим регіоном, де запрацював соціальний осередок для маріупольців. З квітня тисячі переселенців могли отримати гуманітарну допомогу, адміністративні та юридичні послуги. Нині перелік розширюється. У хабі працюватимуть також стоматологи, перукарі і швачки. Переселенцям-пільговикам послуги безкоштовні, що вже затестили маріупольці в наступному сюжеті. Майя – маріупольчанка. Разом зі своїм чоловіком вона виїхала з рідного міста ще в квітні. Пізніше дізналася, що її квартира тепер без вікон, а в батьківському домі вже хтось оселився. До хабу зазвичай приходить, щоб побути серед своїх. Це щось таке на кшталт більше навіть психологічного. Це не скільки може якісь там послуги, чи звичніше, що ми всі пережили одне і те ж саме. Приходимо за продуктом, ось відкрилася стоматологія, прийшла з неболючою проблемою. Лікує Майю стоматологиня Ірина. До вторгнення росіян в Маріуполь жінка понад 25 років працювала у тамтешній клініці.
Нині клініка розбита. Через пряме влучання ракети вона згоріла. Тепер разом з колегами жінка прийматиме пацієнтів у Дніпровському центрі для переселенців «Я Маріуполь». Зараз у нас тільки два лікаря, медсестра, але в інших центрах теж наші лікарі, наші медсестри. Наша лікарня тепер розкидана по всій Україні, буде по центрах, побутових центрах. І маємо надію, що коли ми вернемось до Маріуполя, ми відновимо нашу стоматологію на більш вже високому рівні. Будемо працювати в Маріуполі, будемо відновлювати. У хабі можна не тільки полікувати зуби. У побутовому центрі «Я Маріуполь Турбота» можна підстригтися, попрати та випрасувати речі. А ще звернутися до швачки із одягом, який потребує ремонту. Загалом у штаті 16 спеціалістів, всі вони – маріупольці. У нас можна отримати таку послугу перукарську – чоловіча, жіноча та дитяча стрижка. Швачка та швачки виконують дрібний ремонт одежі і можна здати речі на прання і на сушку, починаючи від одягу верхнього, постільна білизна. В центрі діє символічний прайс-лист. Це 120 гривень за жіночу стрижку або 150 за прання пуховика чи ковдри. Але пільговикам-маріупольцям всі послуги безкоштовно. Це пенсіонери, люди, котрі мають інвалідність, багатодітні родини, члени сімей загиблих. З початку війни з Донеччини до Дніпра приїхало понад 80 тисяч людей. Переважна більшість з них – це мешканці міста Марії. Перший центр ми відкрили в Дніпрі. 27 квітня саме тут ми відкрили цей перший центр. Це перший наш досвід. І потім вже зробили цю мапу, велику мапу, ширшу мапу. І сьогодні ми ж 21 центр. Кожної два тижні ми відкривали центри на мапі нашої держави. І для того, щоб це зробити, треба знайти приміщення. Треба, щоб влада поєдналася з маріупольською владою, місцева влада. Щоб дала цю допомогу, змогу, згоду. І ми вибудували оці зв'язки і соціальні. Соціального напрямку, адміністративного напрямку, медичного напрямку, гуманітарного напрямку. Працюватиме побутовий центр «Я Маріуполь Турбота» з 8 ранку до 6 вечора 6 днів на тиждень. У неділю – вихідний. Ольга Величко, Анастасія Вільхова та Богдан Черевко. Open News, телеканал «Відкритий». Вона не притаманна нашому регіону, однак смертельна. Майже щороку лікарі Дніпропетровщини фіксують нові випадки малярії. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За останні 10 років в області виявили інфекцію у 24 людей. Був хворий на цю недугу вже й цьогоріч. Чоловік лікувався в стаціонарі. Його вже виписали. Лікарі зазначають, при несвоєчасному виявленні та лікуванні хвороба може призвести до смерті. Симптоми з'являються через 1-6 тижнів після зараження. Захворювання виявляють переважно у людей, які перебували у країнах Африки, Азії та Південної Америки. Загалом заразитися малярією можна у 87 країнах світу. Характеризується гострим, а іноді затяжним перебігом захворювання, періодичними підйомами температури тіла, збільшенням печінки, селезінки, поступовим нарастанням анемії. Симптоми малярії часто схожі на застуду. Недуга, від якої ніхто не застрахований. Взимку через брак сонця та дефіцит вітамінів у багатьох людей з'являються симптоми гіповітамінозу. Відтак може лущитися шкіра, випадати волосся. Ви починаєте хворіти і постійно відчуваєте втому. Чи справді це сезонна недуга? Та як подолати погане самопочуття? Пити вітаміни або їсти щось особливе? Відповіді шукали наші журналісти. Вона підкрадається тоді, коли на неї не чекаєш. Полюбляє більш прохолодну погоду та, перш ніж показати себе, деякий час приховується. Ми можемо навіть її не відчувати, аж поки організм не подасть сигнал, що з'явився гіповітаміноз. Проявляється такими симптомами, як, скажімо, збільшення втомлюваності, безсоння, шелушіння кожи. Частіше це прояви такого характеру. Ламкість ногтів, випадіння волосся. Гіповітаміноз – станик, розвивається через нестачу в організмі вітамінів. Найчастіше він проявляється взимку і навесні. З цією недугою вже не раз стикається і пані Олена. Окрім звичних симптомів, на додаток були ще й тиск, слабкий імунітет та втома. Але всі вони залишилися у минулому. Здоровий спосіб життя, регулярний прийом вітамінів та збалансоване харчування стали справжнім порятунком. Відчуваєш
моральне полегшення – це отак. Кажуть, повір, і ваші, і вам і буде. Бо ти знаєш, що ти допомагаєш своєму організму. А ще краще і працює і ШКТ, і серце, і судини, і голова вже не болить, і сон вже кращий, і вже нема такої нервовості, вже ти спокійніший, ну і краще живеться. Причини загострення недуги різні – від недостатньої кількості сонячного світла і до стресу, недосипу та неправильного харчування. Саме останні є чи не найголовнішою причиною розвитку гіповітамінозу, а також його вирішенням. Подивіться на свою тарілку, вона повинна нагадувати райдугу. Там повинні бути овочі, фрукти, ягоди різних кольорів, там повинен бути обов'язково білок, там повинен бути обов'язково корисний жир, оливкова олія, наприклад, або горіхи, насіння, і також трішечки круп, таких як гречка, кукурудзяна крупа, вівсяна крупа, пшоняна крупа. Якщо ж правильне харчування не допомагає, можна звернутися за допомогою до харчових добавок. Вони – джерела вітамінів та мінералів. Однак не варто вживати їх без попереднього огляду лікаря. Я веду дуже активний спосіб життя, я багато мандрую, я займаюся вокалом, спортом та психологією. І це мене спонукало 5 років тому почати приймати вітаміни. Я приймаю вітаміни кожного дня, тому що ми їмо кожного дня, і вітаміни і мінерали нам також потрібні кожного дня. Наш організм – кращий порадник, і саме він підказує, що саме йому необхідно. Сухі сталучення шкіри, не вистачає вітамінів А та Е, допоможе риба, яйця та молоко. Якщо часто втомлюєтеся та хворієте, не вистачає вітаміну С, додайте в раціон яблука та цитрусові. Висипи, головний біль та дратівливість – ознаки потреби вітамінів групи Б – це бобові, горіхи та м'я. М'ясо. Єдиний вітамін, дефіцит якого відчуває майже кожна людина – це вітамін Д. Він виробляється під впливом сонячних променів. Аби підвищити його рівень у організмі, варто частіше знаходитися на вулиці. Прогулянки не тільки покращать здоров'я, а й піднімуть настрій. Дар'я Пшинша, Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Без неї вже не можуть уявити уроки та позакласні заняття. В дитячому освітньому центрі Дніпра поселилася кішка Фіона. Тут вона працює дитячим психологом. Пухнаста переселенка з Луганщини. Її кинули колишні господарі. А завдяки небайдужим китька знайшла новий дім і навіть нову роботу. Про хвостатий антистрес – далі. Ми просто побачили в якомусь телеграм-каналі фотографію дуже красивої кошки, яку волонтери передавали в добрі руки. Ми подумали, що це була б, мабуть, цікава ідея взяти собі кошку як помічника. В принципі, там, де кіт, в будь-якій оселі, там, де знаходиться кіт, там панує більш такий комфортний стиль життя, тобто там приємно знаходитись. Білосніжна, жовтоока та ласкава – Фіона. Їй приблизно 2,5 роки, і вона працює тут арт-терапевтом для дітей. Пухнаста може похизуватися своїм власним кабінетом та кріслом. Але не заздріть, адже робочий день в неї починається зрання. Обов'язковий етап, який не пропускає хвостата співробітниця – сніданок. Чим більше, тим краще. Ну а після день розписаний по хвилинах, розповідає заступник керівника освітнього простору Андрій. Каже, переймалися тільки за адаптацію пухнастої на новому місці. Ми думали, що буде така проблема. Ну, то все ж таки багато дітей, багато людей, постійно хтось ходить. Тобто майже не буває спокійних таких от моментів. І ми думали, що для неї це буде дуже великим стресом. Але вона ні, вона вийшла з переноски, як ми її привезли, і нібито вона тут і жила от все життя, всі свої 2,5 роки. Пішла, все обнюхала, все там своє місце виділила. Вона така худенька була, коли ми забрали. Зараз вона так трошки розповніла. Ну, це від великої любові. У центрі Фіма живе декілька місяців, притягує до себе як дітей, так і дорослих. Адже в освітньому центрі займаються як дошкільнята розвиваючими іграми, вивченням мов та творчістю, так і дорослі школярі знаходять тут собі заняття до душі. У закладі зазначають, зі своїми обов'язками нова співробітниця справляється на відмінно. Її задача – це психологічно допомагати дітям, знову ж таки, які, наприклад, новенькі зовсім прийшли, їм треба адаптуватися. Вони можуть там з нею поспілкувавшись трошки, заспокоїтись. Або, в принципі, якщо поганий настрій, якщо не з тої ноги встав зранку, з кимось посорився, то підійти, в принципі, з нею можна просто поговорити, вона послухає, трошки погладити, і вже легше. Щоправда, в осаті не дуже подобається, коли її довго чіпають і тримають на руках, тому як справжній мудрій жінці, їй інколи треба трохи часу на самоті. Та загалом Моркотуха дуже доброзичлива до всіх, каже нова подруга Фіони, вихованиця закладу 4-річна Марійка. Вона
очень хорошая и такая красивая, и она светится в темноте, потому что она белая. С кошечкой я вот бы играла вот так бы мячиком, а то они любят играть в мячик. Еще они такие красивые, их можно погладить. Взяти до свого колективу пухнастого співробітника було гарною ідеєю впевнення в дитячому центрі. Трохи турботи та смаколиків і чотирилапа помічниця віддячить котячою любов'ю. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Одна квітка – один день війни. У середмісті Нью-Йорка висадили алею соняхів, присвятили її Україні. На клумбі наразі 335 соняшників. Саме стільки йде велика війна в Україні. Інсталяцію розмістила в самому центрі мегаполісу на площі Flatiron Plaza. Побачити жовто-гарячі квіти можуть і мешканці Великого Яблука, і гості міста. Вхід у сад безкоштовний, без обмежень. На цьому я з вами прощаюся, бережіть себе і не перемикайте. Після новин – прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та соцмережах, сюжети переглядайте на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим.